В'язням Банкової присвячується. На знак Всеукраїнської студентської солідарності івано-франківська молодь влаштувала поминки за правами людини. Організованою колоною декілька десятків студентів вирушили під стіни головного управління УМВС. І не з порожніми руками, окрім традиційних табличок із гаслами, захопили ще й презент столичним правоохоронцям – три поминальні вінки. Перший вінок – це гаранту Конституції Віктору Януковичу, про те, що це кінець його політичної кар'єри, за те, що він віддав наказ бити студентів з ніч 30-го на перше на Майдані Незалежності. Другий вінок – це міністру Захарченку, який, як справжній офіцер, мав би вже давно подати у відставку за те, що так само віддавав цей наказ. І третє – це ми принесли начальнику Беркуту. Прикарпатська міліція, на відміну від Київської, на даний момент поки захищає громадян. Хоча в нас є до нього питання по справі Максима Кицюка, чому вона так довго розслідується. Поки організатори акції під пильним наглядом міліції зачитують свої мови, а це припинити фабрикування кримінальних справ проти студентів, звільнити незаконно затриманих активістів та притягнути до кримінальної відповідальності виконавців кривавого побоїща у столиці, учасники дійства влаштовують протестний перформанс. Студенти прикрашають обличчя наліпками та обмотують руки ланцюгами. Наліпки на обличчі – це значило те, що ми зараз наші слова влада намагається припинити. Але таким чином, відліпивши ці наліпки, ми показуємо, що ми маємо своє слово і ми його скажемо. Такому прояву студентської солідарності правоохоронці аж ніяк не зраділи. Вінки, що й студент розмістили під ногами у міліціонерів, за лічені хвилини на смітник забрав невідомий чоловік. А саму акцію прикарпатські міліціонери назвали провокацією. Вінки треба, я думаю, ставити біля пам'ятників, на могили, там якось свою повагу виражати, а не приносити, якось і провокувати органи внутрішніх справ. Окрім словесного звернення, молодь підготувала правоохоронцям і письмові. До слова, подібні протестні акції 10 грудня відбулися і в інших обласних центрах країни.